Замість веселої згадки про успішно складене ЗНО, 17-річна дівчина зазнала удару струмом напругою 24,5 тисячі вольт. Після тестів дівчина приїхала до бабусі з дідусем у село Карпове Роздільнянського району. На згадку вона вирішила зробити селфі на даху електропотяга. Після удару струмом дівчина зазнала 65% опіків тіла. Зараз вона перебуває в опіковому центрі Одеської лікарні номер 10. Проте стан дівчини медики не коментують, заборонили батьки. Родители ребенка в категорической форме отказываются давать какие-то разрешения, давать интервью телевидению. Извините, мы не имеем права. Водночас спеціаліст каже, що з початком курортного сезону зросла кількість людей, що звертаються до медиків з сонячними опіками. Не в перші сутки, на вторі, треті, четверті сутки обращаються, коли вже йдуть осложнення ожогів сонячними лучами. Тобто йде повищення температури, інтоксикація йде, тошнота, буває і рвота. Тому люди вже, коли йдуть осложнення, люди вже тоді обращаються за допомогою. З початку червня до опікового центру з подібною проблемою звернулося близько 10 людей. Нагадаю, що з початку року це вже третій випадок трагічного селфі, один з яких закінчився смертю підлітка.